Шоста година ранку, озеро у мікрорайоні Дубове, вихідний день. Тут зібралися рибалки Хмельницького і районів. Уже в шосте стартували змагання з рибної ловлі. Ми проводимо змагання, от якраз присвячене відкриттю риболовної ловлі. Якраз в весняний період проходить нерест, от ми даємо можливість рибі віднереститися і розпочинаємо рибалку вже при проведенні змагань серед наших любителів-рибаків. Сергій – рибалка з Хмельницького. Участь у змаганнях бере вперше. Озброївся усім необхідним. Спочатку рибу пригодовує, далі закидає спінінг. Спінінгами, приманками. Є різна, але розраховую на карпа. А от Даринка на риболовлі не вперше. Аби потрапити на змагання разом з татом, прокинулася о 4-й. 4. Вмагаю. Рибалка – популярний вид спорту. Змагання відбуваються як взимку, так і влітку. Судді переконані, що це справжня культура відпочинку. Відпочинок, здоровий образ життя. Підбирають снасті, пристосовуються до цієї водойми, тут постійно щось міняється, якісь водорослі, якісь новинки і так далі. Вони на цих змаганнях багато чого беруть, а потім рибалять тут на це. Вступний внесок – це по 100 гривень збиралися за кожну рибалку. Призовий фонд – це перше, друге, третє місце призові, грамоти, найбільша піймана риба, безкоштовні рибалки, а виручені кошти потім підуть на зарибання. Учасникам дається година, щоб підготувати робоче місце. Рибалка з 7 і до 12. Є вже й постійні учасники змагань. Це вже не перший раз, третій раз відвідую змагання. Дуже подобається, цікаво, що проводять. Найчастіше би такі заходи проводили. Менші на чесниковий кук взяв, а більші на картоплю. І судді вже підраховують результати. Кажуть, улов не дуже. 4 чоловіки зловили по одній красноперці, як вони її називають. Декілька людей зловило по 2 карасика, декілька по одному. Але один, правда, зловив дуже цікавий такий набір – один окунь і одну щуку. А тепер секрет успіху від Олександра. Каже, головне мати терпіння. Таку рибину чекав від початку змагань. Кормили, кормили. За коротке, це таке коротке час, на тому ми даємо перше. Перше місце зайняв Данілов Олександр Михайлович. Загальна вага 5,20. Нагороджується почесною грамотою і премією 500 гривень. Вітаю. Так держати. Друге місце. Цвях Олег Дмитрович. Почесна грамота і премія 300 гривень. Дякую. Вітаю. Дякую. Сезон риболовлі відкрито. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.